Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 98 окупантів, 9 безпілотних літальних апаратів, 2 артилерійські системи, 1 мінометний розрахунок, 1 одиницю спеціальної техніки, 1 одиницю автомобільної техніки та 12 складів з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи одне судно покинуло українські порти, на борту якого було 27 тисяч тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Кричинь-Кальською протокою здійснили. До Чорного моря – 116 суден, з них 26 продовжило рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря – 94 судна, з них 15 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на 10 ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 9 ворожих кораблів, серед них 2 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 12 ракет. В Азовському морі знаходиться 1 ворожий корабель, в Середземному морі 8 ворожих кораблів. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!